Вітаю, мене звати Артур Бабенко, і з цього уроку ви розпочинаєте вивчати важливий період історії України, який охоплює події від завершення Другої світової війни і до сьогодення. Але перш ніж ми розпочнемо вчити нове, нам обов'язково треба повторити те, що ви вивчали у 10 класі, оскільки багато подій другої половини двадцятого століття беруть свої витоки від тих подій, які відбулись раніше, також поговоримо про те, що ви будете вивчати у 11 класі. План уроку складатиметься з наступних підтем: Перша. Україна на політичній карті Європи в 1914 роках уроки української історії. Друге особливості курсу історії України від 1945 року до сьогодення. Та третє періодизація історії України другої половини 20-го, першої чверті ХХІ століття. Займаючи важливе геополітичне положення, територія України часто зазнавала змін. Напередодні Першої світової війни майже 80% українських земель були у складі Російської імперії та близько 20 у складі австро угорської Не маючи власної незалежної держави, українці вимушені були воювати за інтереси інших країн. Однак ці імперії не витримали випробувань, спричинених війною та розпались в результаті революцій. В цей час з'явились сприятливі обставини для створення української держави. 22 січня 1918 року четвертим універсалом було проголошено незалежність Української Народної Республіки, а 13 листопада 1918 року було створено Західноукраїнську Народну Республіку. І вже 22 січня 1919 року УНР та ЗОНР оголосили акт Злуки та символічно об'єднались у єдину країну. Однак агресія тодішньої польської держави та більшовицької Росії не дали можливості зберегти українську державність. Улітку 1919 року територія з ОНР була окупована Польщею, а в 1923 році офіційно визнана частиною цієї країни. Більшовицька Росія довгих три роки раз за разом окуповувала територію УНР. Українські сили чинили спротив. Спочатку Українська Центральна Рада, а потім і директорія. Більшовики у 1919 році створили маріонеткову псевдореспубліку, яку назвали Українська Соціалістична Радянська Республіка, назначили підконтрольну на собі владу та під прапорами цієї держави вели боротьбу проти директорії з метою окупації УНР. В результаті тривалої боротьби більшовицька Росія змогла захопити землі УНР та поширити на ці території владу маріонеткової УСРР. А значна частина українських діячів, таких як Павло Скоропадський, Симон Петлюра, Євген Чекаленко та інші, вимушені були покинути українські землі. Але навіть за кордоном була збережена структура влади УНР, і представники політичної міграції продовжували боротьбу за відновлення української незалежності. Події української революції 1917-21 років з ентузіазмом сприймались на початку та з розчаруванням і кров'ю по закінченні цих подій. Українцям вдалося заснувати власну незалежну державу, але не вдалося створити єдність всередині суспільства. В умовах постійної військової агресії більшовицької Росії проти УНР між політичними діячами України часто точились чвари, та була внутрішня боротьба за владу. Це стало однією з причин того, що більшовицькі загарбники змогли окупувати значну територію УНР. Уроком цих подій повинно стати розуміння того, що єдність суспільства, особливо в умовах воєнного часу, є обов'язковою умовою для того, аби захистити власну державу та дати відсіч ворогу. Події революції також стали прикладом героїзму у боротьбі за власну державність. А подвиг героїв біля станції Крути, коли 500 молодих українських воїнів пішли проти значно більшого більшовицького війська, аби захистити українську державу. Продемонстрував рішучість патріотичної частини українців у боротьбі за збереження власної країни внаслідок подій Першої світової війни та більшовицької окупації Україна зазнала важких людських та матеріальних втрат. З 1914 до 1921 року загинуло близько полутора мільйонів українців. Багато людей зазнали каліцтва або повернулись з воїн важкохворими. Значними були й матеріальні втрати. Зокрема, у Надніпрянській Україні виробництво скоротилось до однієї десятої у сільському господарстві. Внаслідок скорочення посівних площ, знищення тяглової сили, реманенту, сільськогосподарської техніки, загибелі чи каліцтва багатьох господарів, збір зерна в 1920 році становив лише 38,5% порівняно з 1913 роком. У 1922 році радянська чи іншою назвою Совєтська Україна разом з іншими підконтрольними більшовиками республіками стала частиною СРСР, хоч юридично українські землі і зберігали автономію, але фактично все управління було зосереджено у Москві. А СРСР стає тоталітарною імперією з цілковитим контролем над суспільством за допомогою всюдосущих спецслужб, ідеологічним одурманюванням, масовими превентивними репресіями, терором, концтаборами. Небувалим геноцидом. Радянська Україна не тільки була під повним контролем центральної влади, а ще й почала втрачати територію через відповідні рішення більшовиків. Зокрема, у 1920-ті роки було від'єднано територію східного Донбасу, Таганроський та Шахтинський округи. А у складі Росії більшовики залишили значну частину етнічних українських земель, як от Курська та Воронська губернії, Кубань та інші землі. В цей період були втрачені не тільки території, але й життя мільйонів людей. Масовий голод 1921-1923 років забрав життя більш ніж одного мільйона людей. Під час голодомору 1932-1933 років за оцінками демографів загинуло близько 4,5 мільйонів людей. Але точна кількість загиблих досі залишається невідомою. Під час голодомору влада створила умови, які для більшості людей були несумісними з життям. Саме тому голодомор в Україні визнано геноцидом українського народу, спричиненим діями більшовицької влади. Масові порушення прав людини відбувались під час сталінських репресій та великого терору, коли людей за фіктивними обвинуваченнями саджали у тюрми, відправляли у табори або розстрілювали. Всі ці події стали наслідком перебування українців у складі тоталітарного Радянського Союзу, у якому більшовицька влада безжально знищувала людей, реалізовуючи комуністичні експерименти. Життя людини та її права були у той час пустим звуком. А що відбувалося на тих землях, які не увійшли до складу СРСР? Після завершення Першої світової війни Північна Боковина та Південна Басарабія були приєднані до Румунії, а Закарпаття стало частиною Чехословаччини під назвою Підкарпатська Русь. У 1938 році саме на території Закарпаття відбудуться героїчні та драматичні події одночасно. Внаслідок Мюнхенської змови гітлерівська Німеччина розпочала окупацію та поступове знищення Чехословаччини. В цей час Підкарпатська Русь отримує реальну автономію та змінює назву на Карпатська Україна. А 15 березня 1939 року проголошується її незалежність. В цей час угорські війська вже направляються на захоплення столиці міста Хуст. Українські військові чинять запеклий спротив. Однак довго обороняти Карпатську Україну було неможливо через меншу кількість військових у порівнянні з угорцями та недостатньою кількістю зброї. Вже 18 березня Угорщина повністю захоплює територію Закарпаття. Напередодні Другої світової війни українські землі знову стали об'єктом загарбницьких бажань деяких держав. Зокрема, Радянський Союз планував розширити свої території за рахунок заходу України, а Гітлерівська Німеччина планувала перетворити українські землі на власні колоніальні володіння. Однак плани були й в українців. Зокрема, учасники організації українських націоналістів сподівались, що в результаті війни з'явиться можливість відновити незалежність України. Протягом 1939-40 років СРСР окуповує українські землі, які були в складі Польщі та Румунії. Однак довго контролювати ці землі не вдається, бо вже у 1941 році Німеччина нападає на СРСР і до середини 1942 року. Окуповує всі українські землі. В цей буремний час діячі ОУН, зокрема, Степан Бандера та Ярослав Стецько, 30 червня 1941 року, у Львові проголошують акт відновлення української держави. В той момент вони вірили, що німці не будуть їм перешкоджати у реалізації цих намірів. Однак німецька влада негативно сприйняла такий вчинок ОУНівців та посадила у в'язницю Степана Бандеру та Ярослава Стецька. А ОУНівці. Згодом створили загін УПА та почали воювати як проти німців, так і проти Червоної армії. Під час Другої світової війни людство знову повернулось до варварства воєнних злочинів: масового винищення людей, умисного завдавання ударів по населених пунктах, взяття та розстрілу заручників, умисних вбивств, нанесенням тілесних ушкоджень, обмеженням прав і свобод людей та інших грубих порушень, законів і звичаїв війни. На окупованих нацистами територіях здійснюється масове винищення людей, поневолення, депортації та інші нелюдські діяння. Всі ці дії потім буде визнано злочинами проти людства, а значна частина причетних до цього чиновників та військових понесе покарання. З вигнанням нацистів та їх союзників з українських земель у 1944 році відновлюється радянська влада. А після завершення Другої світової війни українські території знов зазнають змін. Але про ці зміни ви вже дізнаєтесь, вивчаючи курс історії України у 11 класі. Протягом Другої світової війни загинуло 8 мільйонів мешканців України, тобто майже кожен п'ятий, незважаючи на драматичні події, у міжвоєнний період відродилася українська державність, зростала і розвивалася українська нація. Особисто я окреслив би три основних висновки, які можна зробити з подій того часу. Тільки в демократичних країнах у людей є можливість ефективно захищати власні права. Тільки маючи власну незалежну українську державу і зберігаючи єдність у суспільстві, ми можемо протистояти ворогам та самі творити власну долю. Тільки знаючи українську історію, шануючи тих, хто віддав життя, захищаючи власну країну, навчаючись на помилках минулого, ми збудуємо таку державу, у якій героїчних сторінок буде набагато більше, ніж трагічних. Подумайте: а які ви можете зробити висновки з подій того часу? Курс з історії України у 11 класі має певні особливості. Зокрема, у ньому зосереджується увага на питаннях поступу української нації, розуміння єдності України та українського народу з Європою та європейськими демократичними цінностями. В цьому курсі ми будемо говорити не тільки про інструменти насильства, якого в 20 столітті зазнавали українці, а й опору йому. Дізнаємось про формування сучасної української політичної нації. Поглянемо на шлях українців до відновлення незалежної української держави, детально розглянемо період російсько-української війни, яка розпочалась у 2014 році. Зокрема, зрозуміємо суть геноцидних дій політичного керівництва і російського війська щодо українців, розглянемо особливості національного опору агресії та міжнародної підтримки України. Курс історії України у 11 класі поділяють на шість основних періодів: розпочнемо з етапу під назвою Україна в повоєнний період. В цей час відбувається відновлення після страшних подій Другої світової війни. До України буде приєднано етнічні українські землі, а на міжнародній арені Україна стане співзасновницею ООН. Разом з тим, у цей час буде новий масштабний голод: посиляться сталінські репресії та продовжиться боротьба українського повстанської армії проти більшовицької влади. Другим періодом буде Україна в умовах десталінізації. У цей час. Почнеться демонтаж деяких елементів сталінської тоталітарної системи. До України буде приєднано Кримський півострів, а окремі групи людей почнуть активно боротись за свободу, права та демократію. Під час третього етапу, який називається Україна в період системної кризи радянського ладу, почнеться реставрація деяких елементів сталінізму, але населення вже не стане терпіти нові репресії. Люди продовжують боротись за свої права, а кількість учасників правозахисного руху розширюється. Та збільшується. У той час розвинуті країни Заходу переходять у новий етап розвитку, постіндустріального суспільства, в якому основою економіки є інновації, автоматизація, сфера послуг та інша. А от в СРСР змін, які б дозволили досягнути такого рівня розвитку, не було. Саме тому цей час ще назвуть застоєм. Під час четвертого етапу, який називається відновлення незалежності України, розпадеться Радянський Союз. І Україна знов відновить свою незалежність. Але у цей час відбудеться одна з наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства: аварія на Чорнобильській атомній електростанції. П'ятий етап становлення України як незалежної держави стане часом формування української держави, переходу від радянської планової економіки до капіталістичної створення демократичних механізмів функціонування держави. Але разом із цим Україна в той час ще знаходилась на роздоріжжі і ніяк не могла обрати власний шлях. За одних президентів Україну тягнули до Росії, за інших намагались наблизити до Європи. І тільки під час нового етапу нашої історії, який триває досі, це творення нової України. Абсолютна більшість українців визначились, що цивілізаційний напрямок нашої держави може бути тільки з демократичними країнами та європейським союзом. Але це розуміння прийшло разом з великою трагедією військовою агресією Росії проти України, яка розпочалась у 2014 році, а з 2022 року перейшла у стадію широкомасштабної війни. Історію цього етапу ми творимо разом з вами: всі, хто навчається, працює, і найголовніше всі ті, хто зі зброєю в руках захищає український народ, звільняє українські землі від російського загарбника, та ті, хто допомагає українським військовим на полі бою. Я впевнений у тому, що однією з найважливіших подій цього етапу стане наша перемога. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.